Слава Богу! Слава Богу! Я дякую Богу за всіх вас. Рада, що я тут з вами. І простужена. Не так хотілося. Неждавно, але бажано. Слава Богу! Маленька чарітко. Любі черушани, любі християни, ми всіх вас вітаємо і святом подяки Богові за те, що вродив нам хліба, та ще і до хліба, за сонечко з неба, дощі від престолу. І все це для нас, для нашого столу. І все це для нас, по любві великій, щоб ми не журились, щоб і ми плід принесли і духом обновились. Любі християни, любі брати і сестри, тож ми не барімось, тож ми не скупімось Богу честь віддати і подяку складати. Йому все належить, і ми, і що маємо, в ньому прибуваємо, духа не вгашаємо. Дорогі присутні, милі брати і сестри, час випробування – це і для нас є нині. Ми із вами люди, тож ними і будемо. Преславного Бога любить не забудьмо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо святому за його скарбниці і за його жертву, за ласку з десниці. Дякуємо, дякуємо, дякуємо святому за Сина Ісуса. Нехай нас залишить всіляка спокуса. Це часи останні, це часи тривожні. Будьмо Богу вірні, не тільки набожні. Будьмо Богу вдячні за рани на тілі. Любов'ю воздаємо Христу ми на ділі. Нехай небо знає, як ми Христа любим. Ми його не зрадим. Заповіді Божі повік не забудем. Амінь.